четвертий на Житомирян та гостей міста очікує міжнародний фестиваль мистецтв імені Володимира Шенкорука «Пісенний Спас». Цьогоріч на дійство завітають конкурсанти та артисти 16 регіонів України та кількох країн, кажуть організатори фестивалю. Представлено 16 регіонів, і серед них є і Луганська, і Донецька область. І у нас є одна заявка навіть з Криму, дівчина, яка береже там український вогник, але ми не знаємо, чи вдасться їй приїхати на фестиваль. Заявки були подані з Канади, з Італії, Грузії, Білорусі. Третій рік поспіль, Китай. Багато таких заходів, багато ж для молоді робиться, правда? Але, кажуть, ми подивилися картинку. Картинка класна. Ми подивилися людей, які прибувають на ваш фестиваль. Люди відомі, люди популярні і люди, які мають статус. Традиційно під час конкурсу артисти змагатимуться за першість у трьох номінаціях – виконавець естрадної пісні, виконавець авторської пісні та конференціє. Журі вже відібрало 40 учасників серед близько 100 заявок. Найпопулярніша номінація – естрадної пісні. В авторській пісні дещо менше, але теж надзвичайно цікаві виконавці і конференц. Радує те, що цього року в конференці у нас представлені не тільки чоловіки, а є і кілька заявок від дівчат. Працюватиме і фестивальне містечко. Народні майстри представлятимуть тут свою творчість. Розмістять його не в парковій зоні, а на вулиці Михайлівській. Тут, поряд з фонтаном на малій сцені, протягом трьох днів без перерви виступатимуть артисти різних жанрів. Мистецький марафон супроводжуватиме соціальна акція в підтримки співачки Ніни Кірсо. Прийде соціальна акція. Вона якби проходить абсолютно окремо, але так само і в рамках фестивалю. Це благодійний концерт на підтримку Ніни Кірсо, яка вже 2 місяці знаходиться в комі. Вона двічі приїжджала на фестиваль, вона частий гість була в Житомирі, вона виступала і в благодійних акціях, і перед хлопцями нашої 95-ї аеромобільної бригади. Триватиме фестиваль впродовж 3 днів – з 17 до 19 серпня. Про те, що напередодні фестивалю в Домі української культури розгорнули виставку виробів з дерева Валерія Земнухова. Триватиме виставка до завершення фестивалю. Світлана Семілик, В'ячеслав Лінкевич, телеканал СК1.